Готовність Миколаївської області до протидії коронавірусу. На дні Інгулу водолази шукали 130-кілограмовий рігель, який відірвало від пішохідного мосту. Деталі у випуску. Новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Вітаю. Миколаївська область може отримати 500 тестів на коронавірус, які має надати Міністерство охорони здоров'я. Про це повідомили сьогодні під час засідання щодо протидії можливій пандемії коронавірусу, яке відбулось у Миколаївській обласній державній адміністрації. Через загрозу зараження коронавірусом можуть зачинити всі навчальні заклади. Станом на сьогодні розпочали призупиняти освітній процес у школах і дитячих садках. Коли карантин буде у всіх навчальних закладах області – невідомо. Триватиме карантин до 3 квітня. У всіх районах рекомендують обмежити відвідування розважальних закладів. Превентивні заходи не вплинуть на рух транспорту. Він залишиться незмінним. Зараз ми чекаємо на розподіл експрес-тестів, які вони сьогодні МОЗ їх отримує. І найближчим часом вони доведуть до областей якийсь певний ліміт. Враховуючи, що в нас зараз ситуація контрольована, і ну, я кажу, що от за півтора місяця практично нашої роботи, активної, яку ми проводимо у зв'язку з упередженням коронавірусу, у нас було тільки близько 10 звернень, так? Ну, до людей, які ну, реально мали якісь підстави, контактували там, з приїжджими людьми там, і так далі, і так далі. Да? Це всього-навсього 10 випадків, то ми поки ми не бачимо якоїсь такої загрози, щоб нам потрібна була якась велика кількість цих тестів. Зараз розробляємо рекомендації для відпрацювання навчальних програм в закладах освіти, в першу чергу для випускників 11 класів, які будуть здавати зовнішнє незалежне оцінювання, і 9-класників, які готуються до державної підсумкової атестації, ну і решти учнів, для того, щоб не було великого відставання. Це через різні засоби. Кожен керівник закладу має видати наказ про призупинення на підставі рекомендацій урядових і міністерських освітньої діяльності на 3 тижні. У зв'язку із карантином із 16 березня у дитячих садках Миколаєва планують організувати чергові групи для дітей працюючих батьків. Проводитимуть дезінфекцію комунального транспорту та приватних маршрутних таксі. Як альтернативу експрес-тестам планують купити діагностичний апарат для перевірки на наявність коронавірусної інфекції. Про це сьогодні під час брифінгу розповів міський голова Олександр Сінкевич. З понеділка в дитячих садках будуть організовані чергові групи для батьків, які не можуть своїх дітей залишити або взяти з собою на роботу. Також на час карантину будуть організовані рейдові перевірки усіх закладів освіти і всіх форм власності, які займаються питаннями, в тому числі перевезень. Я маю на увазі маршрутних таксі, наших автобусів. Щодо обробки цих автобусів протимікробними, противірусними засобами. На час карантину в нас в місті Миколаєві буде виготовлена та розповсюджена наочна агітація, яким чином потрібно діяти у разі або якщо людина відчуває себе погано, або заходів, які потрібно зробити, щоб себе убезпечити від захворювань. Ми не забороняли ніяких заходів, але є постанова Кабміну, яка забороняє проводити заходи, збиратися на заходи з кількістю людей більше 200. Буде запропоновано депутатам до придбання апарат, який розглядає, скажімо так, або маски з порожньоротової порожнини хворих, або іншими засобами на наявність нуклеїнових кислот тих чи інших вірусів, в тому числі і COVID-19. Вони використовуються не лише для того, щоб виділити конкретно коронавірус, а також використовуються при виявленні грипу А, грипу Б і інших захворювань. Вартість того апарата десь біля 42 тисяч доларів. Тритижневий карантин розпочався у більшості областей України. На цій мапі їх позначено червоним.
Там не працюють дитсадки, школи та виші. Є області, де вимушені канікули стартують завтра – Херсонська та Сумська. Вони помаранчеві. Частковий карантин нині у Рівному, там працює дві школи. На Чернігівщині, Вінниччині, Кіровоградщині, Сумщині та Тернопільщині у дитячих садках створено чергові групи, куди дітей можна віддати, якщо нема з ким їх лишити. На мапі ці області позначено жовтим. Єдина область, де поки що не вирішили, чи будуть запроваджувати карантин – Харківська. Там усі заклади працюють у звичному режимі. Цілодобовий домашній арешт до 12 травня 2020 року. Таке рішення сьогодні оголосила суддя Центрального районного суду Миколаєва Світлана Гречана відносно Дмитра Прокопенка, водія рейндж-ровера, учасника дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої загинула пасажирка, а ще двоє пасажирів та водій маршрутного таксі з травмами знаходяться у лікарні. Відповідно до частини 5 статті 194 КПК України, покласти на Прокопенка Дмитра Анатолійовича обов'язки цілодобово не відлучатися з місця свого проживання без дозволу слідчого прокурора, слідчого судді, суду. Прибувати за кожним викликом на визначений час до слідчого прокурора, слідчого судді, суду. Повідомляти слідчого прокурора, слідчого судді, суд про зміни свого місця проживання. Утримувати свій спілкування із свідками вказаним в кримінальному провадженні. Носити електронний засіб контролю. Нагадаємо, 24 лютого на розі проспекту Центрального і вулиці Московської зіткнувся рейндж-ровер і маршрутне таксі. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувалося 4 людини, одна з яких згодом померла. Пошукова операція, яку сьогодні розгорнули у водах Інгулу, не завершилася успіхом. Мулисте дно річки завадило водолазам знайти частину понтонного мосту – Рігель. Саме ця 130-кілограмова деталь необхідна для відновлення пішохідного сполучення. Понтонний пішохідний міст через річку Інгул в аварійному стані. Розрушилась конструкція внаслідок негоди, яка вирувала 24 лютого. Зокрема, на дно річки зірвало один з таких рігелів. Це конструкція, яка з'єднує рухомі частини мосту. Його вага 130-150 кілограмів, говорить водолаз Дмитро Паламарчук. Нам поставили завдання знайти його в районі мосту. Я думаю, що тут він і буде, адже течії сильної тут немає, і такий важкий елемент далеко не могло віднести. Вода дуже мутна, видимість десь близько 40 сантиметрів. Це головна складність пошуку. А так нічого складного. Балоні кисню вистачить на годину під водою. Водолази обласної федерації підводної діяльності та спорту проводять пошук рігелів безкоштовно. Радіус 10 квадратів, глибина 8 метрів. Розпочинають о 12 годині. Підходи до апарату. Женя, бачиш, як валить? Через півтори години пошук припиняють. На дні ріки Інгул пів метра мулу, говорять водолази. Знайти рігель не вдалося. Будемо розглядати питання виготовлення нового. ЕЛУ «Автодоріг» готові відновити працездатність нашого мосту. На сьогодні рігель ми не знайшли. Розглянемо, можливо, візьмемо підводний міношукач і пошукаємо його ще так. Олександр Герасименя каже, на міношукач спочатку треба отримати дозвіл. Якщо рігель підіймуть з дна, відновити понтонний міст зможуть протягом місяця. Вартість робіт – 600 тисяч гривень з резервного фонду. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому в мене все. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Наступний випуск дивіться о 19:00.